Продовжимо інформаційний вечір на каналі АТР. Сьогодні ми говоримо про вшанування пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Як ми обіцяли, в цій частині ми будемо говорити з Рифатом Чубаровим, який вже в цій студії, з головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Але перед тим, як ми почнемо з вами розмову, давайте подивимося відео, наскільки безпосередньо в Криму сьогодні була можливість у людей вшанувати пам'ять загиблих під час депортації. Наскільки вільно можна було повісити прапор, повісити жалобну стрічку. Як все відбувалося? От короткий огляд. 1949 senesi subun olan cemaatimizin ruhu için amin. Bismillahirrahmanirrahim ve kutbihi ve rusulihi la nuferiye kulle. Ось побачили те, що сьогодні відбувалося в Криму. Різні були населені пункти, наскільки була у людей можливість це зробити, що буквально не можна було там місцями підійти до якихось пам'ятних місць і згадати. І є інформація також про те, що на центральній площі анексованого Сімферополя затримували кримсько-татарських активістів за те, що от вони підходили і хотіли просто, як вони казали, ми нічого не організовуємо, а просто хочемо згадати. Це такий мітинг, коли люди самі от підійшли, зійшлися і хочемо просто виразити свою точку зору. На вашу думку, ми поговоримо потім про те, що відбувалося в Києві, в Україні. Чому така агресія і таке ставлення до того, щоб просто згадати депортованих в 44-му році безпосередньо в Криму ще досі? Я теж сьогодні багато не вдалося, але подивився деякі сюжети, які були викладені з Криму. Я бачив Феодосії, там, де чоловік з мамою підійшли до них поліцейські, інші кримсько-татари показували. Да? Тобто, і вони намагаються сказати, що це є несанкціонований мітинг. Люди кажуть, ми прийшли, щоб помолитися, ми уходимо, інші приходять. Вони роблять від, що цього не розуміють. Знаєте, я подивився ще інші сюжети. Я думаю, що тут є ще така додаткова причина, яка просто погіршує становище людей в Криму. Це є намагання цих місцевих поліцейських, я думаю, що частина з них це зрадники, просто ще більше вислужитися перед тими, хто їх поставив туди. І друге, це просто природна ненависть до кримськотатар. Поки, знаєте, була українська влада, якісь з них, можливо, це утримували в себе. Ну видно ж, що формально майже по їхньому окупаційному закону можна так не чіплятися. Можна не чіплятися, але вони навпаки роблять ще просто більше, ніж того, як святіше за Папу Римського. Це говорить про їх такий, вибачте мене, сволочну суть людську. Пане Чубаров, я от причеплюся до одного слова, яке ви вжили, а саме природна ненависть до кримських татар. Мені здається, що це якраз не природно. Можливо, ви мали на увазі вроджена, а можливо вихована. От, будь ласка, наскільки тут... Я думаю, що ви праві, бо природно це мається на увазі, що вже це у людини вже з народженням або там на такому рівні, ні, такого не зрозуміло. Це притаманна для них така ненависть, яку вони виховали в себе, чи в них це виховали. Це така для них це вже така притаманна, да. Згадуючи минулий рік, я от пам'ятаю по Києву, тоді в Києві цей день був, як і сьогодні, було розставлено багато, як це називається, сітілайтів чи чогось там. Бікбордів, де були зображені кримські татари і інші люди. І було написано 18 травня ми всі кримські татари. Я, чесно кажучи, вважаю, що це гасло недолуге.
бо воно зводить нашу солідарність з кримськими татарами до одного дня і дає нам якби індульгенцію на те, що вже 19 травня можна не бути кримським татарами. І я, чесно кажучи, дуже добре сприймаю те, що цього року ми не бачимо цього гасла. Воно глибше, воно довше, ніж 18 травня. Але наскільки ви відчуваєте, що за цей рік змінилося ставлення української громади, української держави до кримсько-татарського питання? Ви знаєте, я сьогодні, починаючи свій виступ на мітингу на Майдані Незалежності, якраз розпочав з цього і сказав про те, що просто щиро дякую всім тим, хто зібрався, бо зараз весь кримсько-татарський народ, він на своїй батьківщині, він в умовах окупації, він там вже не може збиратися аби разом помолитися, співчувати один одному. А тут ми на материку, ми розсіяні по всій Україні. І це просто для нас є настільки, це знаєте, таким відчутливим, те, що по всіх майданах по Україні, це ж у Львові, в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, в Херсоні вчора, там взагалі там було десь, я думаю, 400-500 людей, повний зал, і голова адміністрації. Якщо б ці люди б не приходили, це, знаєте, це не рознарядка, і це зовсім інше. Ці люди, які от сьогодні були на Майдані, вони прийшли за своїм власним відчуттям. Я через них хочу перекинути мостик такий, щоб місточок, щоб відповісти на ваше запитання. У суспільстві розуміння кримських татар, підтримка кримсько-татар, як на мене, то вона така стала більш усвідомленою. Якщо вона не розширилася тотально, то вона стала більш глибокою, усвідомленою. Політики зараз будуть більше визначатися, деякі будуть вибухати, як ці, знаєте, будуть розкриватися для нас новими обличчями, оскільки скоро доведеться вже приймати конкретне рішення. Минулого року було дуже багато обіцянок, і ці обіцянки можна було просто приймати або з таким з лицом як каміння, або десь просто щиро посміхнутися, ніби та говори. Але тепер скоро, через місяці, доведеться комусь голосувати, комусь говорити з депутатами, комусь там з екранів телебачення виступати. Я маю на увазі ці два закони про статус кримськотатарського народу, про корінні народи і головне про зміни до Конституції. Подивимося, що відбувається політиками, але я собі це уявляю як дуже складне там, ситуація дуже складна. Ми іноді намагаємося уникнути деяких формулювань, які можуть декого налякати або насторожити. От ми весь час кажемо, багато хто каже про зміни до Конституції. І дехто навіть не уявляє, про які зміни йдеться. Назвімо речі своїми іменами. Дивіться, мова йде про переформатування. Я просто намагаюся говорити дуже такими простими, скажімо, такими штрихами. Йде переформатування. В нашій Конституції і в нашому реальному житті ця автономія вже створена, і їй було 23 роки до окупації, і тепер ще додалося 3 роки за окупацію, 26 років. Я маю на увазі всю Україну, і хоча я не був там, як мої товариші, безпосередньо до цих помилок залучені, але ми всі в 91-му році напередодні останньої місяців існування Радянського Союзу здійснили дуже велику помилку, створивши автономію, але не визначивши ані суб'єкта цієї автономії, ані виписавши норми, які б збалансували б, знаєте, всі питання взаємодії всередині Криму української спільноти, а їх там як мінімум 500 тисяч, а російської вона більшості, і кримсько-татарської, яка поверталася. Я зараз майже не говорю про те, як би, тоді хоча б половину би цих питань би вирішили би, хоча б не назвавши суб'єкта, бо тоді, можливо, не були готові визнавати кримських татар як суб'єкта створення автономії, то хоча б заклали би норми, які би надавали можливість рівної участі в управлінні Кримом
І я вже не говорю про питання взаємодії з Києвом. І все це вистрілило через 23 роки, і кримська автономія стала, знаєте, об'єктом такого легкої добичі для Москви ще й тим, що влада, виконавча влада, представницька влада не те, що не захищала територіальну цілісність України, я маю на увазі кримська влада, вона її здала. І тому зараз, коли ми говоримо про переформатування, ми говоримо про дуже чіткі виписання норм, які б регулювали питання збереження, розвитку кримсько-татарського народу. Це наша земля, у нас немає іншої. І ми є суб'єктом цієї автономії, ми маємо бути суб'єктом цієї автономії. Виписуючи права кримських татар, нам не уникнути, аби не виписати права етнічних українців, росіян, інших. Отже, будемо все намагатися взаємопоєднати. Як це можна вже починати зараз робити, або, можливо, продовжувати зараз це робити? Ми вже з нашими попередніми гостями це обговорювали. Один з гостей, Валентин Наливайченко, говорив, що має зазнати змін Конституція Криму, проєкт оновленої Конституції має бути внесений, про що ви кажете, проголосований в Верховній Раді, і що мають бути створені, запрацювати в Києві уряд і парламент кримсько-татарської автономії, поки що в екзилі. І таким чином ці органи і інститути, там, де мають готувати теж еліту, формувати стратегію Криму. Там мають бути професійні кадри, напрацьовувати законодавчу базу і так далі. Це можна зараз робити? Як ви до цього ставитеся? І чому ще досі не почали? На жаль, я не чув, я думаю, що була дуже цікава бесіда з паном Наливайченко, але, на жаль, не чув я це, але все залежить від того, знаєте, які завдання найважливішими бачить той чи інший співбесідник. Але мені здається, в будь-якому випадку треба починати з принципового того, тобто з наявності політичної волі, яка формулюється через пряму вказівку через Конституцію. І як на мене, найголовніше все одно визначитися в відповідних розділах Конституції України щодо Криму, Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, а потім вже поставити ті питання, що після цього будуть другорядними чи третьорядними, чи вони всі одночасно будуть актуальними. 22 травня, буквально понеділок, збереться перша робоча група. Ми вже говорили з паном Буткевичем, знаєте, цей відомий український вчений, правник. Говорили про те, що ми обговоримо, які напрямки для переформатування автономії є найглавними, а потім спробуємо для себе з'ясувати, які з цих важливіших напрямків мають бути вирішені виключно через Конституцію, а які через якісь закони. І щодо створення уряду в екзилі, якщо буде така добра воля і цей уряд буде, йому будуть виписані конкретні завдання на час окупації Криму, це можливо, але тут треба обговорювати. Можливо, цей уряд буде займатися в першу чергу такими виписуванням і аналізом, і провадженням правових якихось там напрямків. Тоді ця робота тут не початий край, і ця робота може зараз проводитися, бо це не потребує безпосередньої присутності в Криму, скажімо, він окупований Крим. От ще одне запитання пов'язане із цим, статус Севастополя. Чи не настав час насправді покінчити із цим окремим статусом Севастополя і зробити Севастополь частиною цієї майбутньої кримсько-татарської або кримської автономії? Я тут належу до тих людей, які теж вважають, що кримська автономія в межах всього Кримського півострова, вона має мати єдиний статус, без виділення. Ви знаєте, чому Севастополь виділявся в такий особливий статус? Ми самообманювалися, бо той статус, такий окремішній чи особливий статус Севастополя, він йде з радянських часів ще, і ми розуміємося чому, а потім
потім вже в незалежній Україні ми нібито прийняли на себе цю гру. Це гра така була, що, мовляв, там флот і все таке інше. Я погоджуюсь з вами. Я не бачу Севастополь як таке місто з окремим статусом. Але це все потребує не лише обговорення, а реалізації. Ви сказали про те, що в попередній відповіді, що спочатку потрібна політична воля, можливо, якась певна вказівка, так, уже якісь основні акценти, пріоритети, тоді вже далі розвертати діяльність навколо цього. Знаєте, у мене таке відчуття, що після того, як ви почали зауважити, і безпосередньо ви теж в якомусь з інтерв'ю теж говорили, що Україна в певний час, українська влада приділяла більше уваги Донбасу, Крим якось трішки став на друге місце. Потім знову до цього повернулися. Таке відчуття зараз, що в принципі вистачає уваги, вже розуміють проблеми, теж їх ставлять, ну можливо, десь так на одному місці, теж з тими проблемами, які зараз є на Сході. От на вашу думку, щоб оця політична воля була, можливо, треба і ваша теж увага до цього, нагадування, звертання, щоб теж сюди дивилися, теж допомагали, теж робили, що треба. Я погоджуюсь з вами, що потрібно, щоб всі, хто має бути до цього причетним, або всі ті, хто розуміє важливість своєчасного розв'язання кримської проблеми, поки так будемо говорити, важливо, щоб вони весь час були активними і наполегливими, але в деяких таких сферах у нас є безпосередньо ті суб'єкти, з яких починається зрушення, скажімо, щодо внесення змін до Конституції України. У нас є два суб'єкти. Або президент України дає законопроєкт, спрямовує до Верховної Ради, або там певна кількість народних депутатів України, я зараз не дуже пам'ятаю, вибачте, здається, 145 депутатів за свої, вони можуть підготувати цей закон. І в нашій ситуації зрозуміло, що президент – це коротка дорога, якщо президент з такою ініціативою виходить, але президент може спиратися, і краще йому спиратися на напрацювання Конституційної комісії, бо це більш поважно, це більш ретельно і таке інше, і більш, можливо, вагомо. І нарешті президент, нам довелося дуже довго говорити на цю тему. Там були деякі об'єктивні труднощі, але більш суб'єктивні. І можна було цю Конституційну комісію зібрати як мінімум півроку тому, і ми б вже просунулися б в цій роботі. Отже, політична воля, вона ще, знаєте, з чого має виходити? Просто кожен має для себе чесно відповісти на декілька питань. І я тут не соромлюсь і говорю так, що ви можете вибрати одне з тих відповідей, які для вас більш близькі, якщо ви не сприймаєте іншу частину питань. Скажімо так, кримські татари. Вони мають право на самовизначення. Оце тут уже природне право. Тут уже ви нічого не скажете, і ніхто нічого не скаже. І тут ви маєте для себе відповісти, що якщо ви дійсно будуєте країну, це будь-хто, я не маю зараз на увазі, менш всього я маю тут на увазі президента. Кожен українець має сказати, якщо ми будуємо таку собі демократичну європейську державу, як Україна, і тоді, якщо ми чуємо, що там кримські татари говорять про якесь право на самовизначення, ми маємо чесно собі сказати, якщо це право вони мають, то що ми можемо зробити, як ми маємо зробити, і які би при цьому не були б фобії, можливо, або я не знаю, можливо, симпатії, ці люди мають від цього переходити на інше питання. Це питання щодо українських інтересів, щодо загальнодержавної такої ситуації. І з моєї точки зору, якщо майже ті, хто не приймає, зараз не готовий надати собі відповідь, що кримські татари, тобто він говорить, так, ви маєте право на самовизначення, але я не знаю, що з цим робити, я не хочу автономії, хай буде область, людина може так собі подумати, це неправильно, але він може подумати, тоді він хай собі відповість, а як тоді він поверне Крим? Чи поверне він Крим без кримських татар? Чи не є самовизначення кримсько-татарського народу одним із таких найефективних ключей, за допомогою яких можна повернути Крим? Я пропоную своїм опонентам відповідати на оце друге питання. І якщо вони знайдуть відповідь, що окрім
кримсько-татарського фактору можна легко повернути Крим, я тоді просто можу їм сказати, що вони дуже помиляються. Пане Рефате, тоді я от уявляю себе на місці цих пересічних наших глядачів, які зараз чують, про що ми говоримо, і ваші відповіді. Цікаво, чи достатньо у них тоді інформації, чи достатньо тоді, можливо, якоїсь просвітницької роботи, щоб вони повністю розуміли ситуацію і вже могли чимось допомагати, щось робити, думати, от те, про що Це та сфера, кажете. де скільки би ти не говорив, не пояснював, цього буде недостатньо, бо люди, ну, такий зараз світ, і це без всякого докера, кому б то не було. Люди живуть своїми усталеними міфами і уявленнями, і дуже важко донести логіку, чи правду, чи аксіому якусь от через ті міфи, які у людини створилися. Я іноді майже себе на цьому ловлю, бо в мене є усталений якийсь погляд, і для того, щоб його хоча б підкоригувати, мені треба прикласти якісь зусилля. А те, що стосується особливо в сфері міжетнічних відносин, і особливо на тлі війни, слово автономія – це є слово, яке дратує людей. Так, це абсолютно правда. Я, наприклад, вважаю, що давним-давно треба було і можна було вирішити це питання, але фобії в українській свідомості такі існують. І сьогодні вже ми трохи про це говорили з паном Наливайченком, коли згадували про те, ну от вчора Мустафа Джемілєв, наприклад, говорив те, і не тільки він, що після захоплення будинків Ради міністрів і Верховної Ради Криму кількома десятками агентів ФСБ, українські спецслужби могли легко покласти цьому край, а коли з ними говорили про те, то розквартировані в Криму альфівці сказали, а ми тут взагалі-то за тим, щоб приглядати за кримськими татарами. Це правда. В попередні роки, ну, мені доводилось від тих пересічних українців, про кого ми зараз говорили, я не маю на увазі етнічних українців, громадян України, чути такі висловлювання. На кримські татари, ну їм даси автономію, так вони до Туреччини приєднаються. Ну, вони ж мусульманський народ, у них багато дітей, вони незабаром там весь Крим заселять і таке інше. Наскільки українська держава, її представники дотримувалися схожих поглядів і наскільки вони протидіяли чи намагалися тримати під контролем кримських татар? Тут мені трошки треба весь час, коли я буду відповідати, не забувати чи тримати от таку, знаєте, баланс між тим, щоб що таке є українська держава, що таке є українська влада. І дуже часто, коли ми говоримо про українську владу, ми говоримо нібито про державу як таку. Але ну, правда в тому, що українська влада, вона, якою би не була, вона уособлює в розумінні людей державу. І тоді, якою є влада, так люди і приймають державу. І от у нас тут завжди був такий парадокс. Люди наші були в такому, знаєте, у такій розтяжці. Ну, наші люди просто політично досвідчені. Це завдяки тяжкій долі, завдяки от боротьбі за часи Радянського Союзу, боротьба за повернення. І ми не були такими наївними. І тому ми знали, якою ми хочемо бачити Україну. І тим більше такі уявлення людей, вони посилювалися нашою системною роботою, бо ми разом з українськими демократичними політичними силами ми намагалися будувати таку Україну, і тому ми дуже часто людям нагадували про те, що ми відрізняємо. Це є влада, це є держава, і поки що держава не розуміє наших намагань, очікувань, чи ще там якихось інших якостей, і ми змушені разом з демократично налаштованими українцями міняти владу, щоб досягтися демократизму в цій державі. І от ми на це потратили 23 роки. В той же час, ви знаєте, ми намагалися знаходити такі сфери, де незалежно від відношення влади до нас, влада мала би бачити свій інтерес в тих наших ініціативах, які ми пропонували. 2008 рік, серпень, Москва нападає на Грузію.
І перше питання, яке у нас виникає, а що буде з нами, що буде з Кримом, якщо, не дай Боже, Москва спрямує свої війська проти Криму, ми не думали проти України, бо здавалося, що Росія ніколи не осмілиться напасти на Україну. Ну, якщо вона зайде до Криму. І перше питання у деяких колег, я пам'ятаю це зібрання, вони зібралися в моєму кабінеті і достатньо наполегливі формі сказали, давай подумаємо про те, що з нами буде, якщо російські війська, хто нас буде захищати? Чи не буде з нами, як так з тими людьми в Грузії, ну там держава не змогла, а нас хто буде захищати? І ми вийшли з такою пропозицією після 2008 року про проведення міжнародної конференції з питань відновлення прав кримськотатарського народу і надання їм гарантії для розвитку в українській державі. Таке, знаєте, було довга назва, я зараз хочу завершити, я не хочу тут затягувати. За 3 роки ми переконали всіх. Європарламент, хоча ми не члени були Євросоюзу, Раду Європи, ОБСЄ, хотів зразу сказати про того Верховного комісара по добросусідству і розширенню Європарламенту, цей чех, словак, забув його прізвище, коротке таке було. Ну добре, він з Криму не вилазив. Ми переконали всіх, крім власної держави. Міністерство закордонних справ у вигляді Кожари висновок, що кримські татари хочуть самозатвердитися, укріпитися у очах міжнародної спільноти. Отже, українська держава не розуміла там, де її інтереси. Завдяки кримським татарам вона могла посилити українськість, державницькі такі коріння в Криму, але вона цього не робила. Оце є висновок. У нас є ще відео, підказує режисер. Подивимося, що відбувається в Криму, як люди намагаються боротися з режимом. Поодинокі протести теж. Я забув цього комісара Нішуля, як його було? Ну скажи, Андрій. Фюля. Фюля. Да, Фюля. Дивіться, от вийшов кримський татар. Це Караметов, я забув його ім'я, Сервер. Караметов. Так, і от поліція вийшла, йому заважають. Але все одно тримається. Ну, таке, є і такі поодинокі теж протести, коли люди розуміють, що будуть затримувати ні за що, але тим не менш виходять і це роблять. По формі це навіть не протест. Людина вийшла із прапором свого народу і з фотографіями 4, я так розумію, родичів, котрі загинули під час депортації. Там такі дивні діалоги, і вони такі, знаєте, вони дуже болючі. Я зараз не дуже вам процитую, але таке. Зупиняють людину, він їде з прапором і кажуть, а що ти з прапором? І кажуть, ну бачите, каже, стрічка, сьогодні день трауру. Да, каже, я це розумію, я знаю, це государственний праздник, но флаг ти сними. Оце таке. Праздник. Да. Угу, цікаво. А до речі, от те, що Україна отримала безвіз. І от як зазначають в Кримсос Таміла Ташева, що після рішення про прийняття безвізового режиму між Україною і країнами Євросоюзу кримчани стали активніше звертатися за консультацією щодо питання отримання біометричного паспорта. Як це вплине на зближення до України з того, що почнуть доставати свої українські паспорти, які, можливо, вже хтось десь приховав? Я зараз скажу таку річ, яка, я думаю, що не сподобається багатьом тут на материку Україні. Якщо була б моя воля, я б просто в першу чергу і без будь-яких там труднощів надавав би ці паспорти тим людям, які живуть на окупованих територіях і які зберегли українські паспорти. Чесне слово, я зараз поясню чому. За ці 3 роки, вже 4-й рік окупації, зі всіх тих напрямків, які ми мали би просто розв'язати для людей або наблизити для них, ну, скажімо так, навчання у вищих українських, можливо, там якісь послуги, обмін документів, банківське обслуговування, ну, десятки таких труднощів, які зазнали люди лише за те, що вони опинилися на окупованій території, а власна держава не змогла їх захистити. От зі всього того, що нам треба було би зреалізувати, допомогти людям, єдине, що ми спромоглися, це безвіз. Ну, не лише для них, а для всіх громадян України. Я думаю, що це те, що говорять
представники Кримсоц або інших громадських організацій. Я думаю, що це цілком відповідає дійсності, бо кримські люди вже відчувають себе дуже такими, знаєте, вакуумі, і вони захочуть скористуватися цим. І нам треба тут їм надати повну можливість. Спасибі. Наскільки єдиний зараз меджліс? У нас є група людей, які перейшли на ту сторону. З 33 членів Меджліса, їх, я таких назову, що усталено тих, які перейшли, це 5. 2-3 людини, які самоусунулися, але більше залишаються єдиною. І тут вони спробували зробити все. Я пам'ятаю плани деяких наших колаборантів, з числа тих, які раніше були в Меджлісі, зібрати, скажімо, паралельний всесвітній конгрес, зібрати Хорултай. З 248 делегатів Хорултаю, ну будемо вважати як депутатів Хорултаю, вони змогли отримати згоду на зібрання Хорултаю лише від 49-51 людини. От і все. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, дякуємо вам за те, що взяли участь у програмі «Булгун». Ілона Довгань і Андрій Куликов прощаються з вами. Пам'ятаємо про те, що сталося у цей день 1944 року. Пам'ятаємо про те, що сталося за всі роки після того дня. Робімо так, щоб воно не повторилося. І тоді, напевно, колись ми відзначатимемо і вшановуватимемо, так, День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Але святом може стати День повернення кримських татар і інших людей до вільного Криму. Спасибі, дякую, що були з нами ці 4 години. До наступного четверга.